може бути таке. Розумієте? Вночі дзвінок від невідомого розбудив вінничанку Людмилу Іванівну. Їй повідомили, що син потрапив в ДТП, та щоб звільнити його від кримінальної відповідальності, потрібні гроші. Я сказала, що це помилка, це не може бути. Але він стверджував: ні, ні, мама, мама, це я, але в мене травма, травма губи, там зроблена операція, тому змінений голос. Я повинен попасти за грати, заведена вже діє. Вже справа з цього приводу. За звільнення від відповідальності просили 8 тисяч доларів. Якщо була ця сума, я б її віддала і не пожалкувала, розумієте? Бо здоров'я – це головніше. Тоді він каже: ну а скільки у тебе? Можеш іншою сумою, скільки у тебе? Я говорю: ну гроші є, тому що я там за певний час пенсійні гроші, у мене 20 тисяч. В межах двох годин до мене повинен теж підійти робітник і повинні дати оці бумаги, стверджуючи, що я віддала гроші, і про узгодження між двома сторонами. Жінка віддала гроші, а згодом зрозуміла, що стала жертвою шахраїв. Син передзвонив і зять підтверджував, що він здоровий, живий, нічого такого не було. Підозрюваних затримали. Ними виявились молодики віком 21 та 22 років з Запоріжжя. Молодший з них – раніше судимий за вчинення крадіжок. Ви не маєте бажання слідкуватися? Ні. Не хочете? Ні, звісно. Внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань по статті 190 частині 2, це шахрайські дії, групою осіб. Вказані особи затримані по підозрю вчинення кримінального правопорушення, проводиться перевірка і вирішується питання про обрання їм міри запобіжного заходу. За такий злочин підозрюваним загрожує до 3 років позбавлення волі. Нині поліцейські перевіряють затриманих на причетність у вчиненні подібних злочинів на території області. Вікторія Сандуляк, Сергій Дощинський. Новини.